запит на стіло. В мене вечір, дівчатка, сілась в'язати. Пробувала, що буду в'язати на четвірки, але вирішила, що буду в'язати на 3,75. Ось тут, ну, от самі на даний момент мої улюблені спиці, то це чіаго такі. Тут кінчик гостренький, гарно піддіває будь-яку ниточку. І кнітпрозінг мені теж подобається. Ну, так як говорила Оксанка, я з нею згодна з каналу мої петельки, що теж мені подобається в кнітпрозінг кінчик до трійки. У мене 3,5 нема, в мене є 3. Є 2,5, 2,75, 3. Це з отаких знову метал. І четвірка. Ніби так здається, що тут воно гостреньке, ну вже в порівнянні з чіагу, то вони трішечки тупіші, а це дається знаки прив'язання. От ви помічали, що кожним спицям свій процес. Я вже говорила вам, тут мене накрило хвилею натхнення, поначинала, ну нічого, все воно подов'яжується, що для твіду мені зручні дерев'яні, і такі дерев'яні мені дуже зручні для кідмохеру, для Ализе Ангора, Сімлі, Голдстар, отакі пряжі такі, то мені подобається дерево. Ось такі ось справи, дівчатка, в мене в'язальні. Теж сілася в'язати, ви чули на задньому фоні Оксанка недошитко, дивлюсь її відео. І буду в'язати. Тепер поначинала, не знаю, з чого мені, до чого тягти руку. І всі процеси мені хочеться в'язати, і всі мені вдалі, і всі, ну, спочатку вирішила, що ці два вже доведу до логічного завершення, хоч один, хоч другий, щоб мені вже відзняти, набрати підрізи, закрити рукавчики, відзняти і почати в'язати тіло. Ну, я думаю, ви зрозуміли, я трохи сумбурно вам розказую. Всього хочеться в'язати, всього хочеться творити. Настає наш час, я говорю, в'язальний. Хоч трішки вже з городами справилися, то будемо в'язати. Що хочу ще сказати? Я ж поначинала ще. Ну, як поначинала? Почала процес на роботі. В'яжу подрузі мітинки. То я там вже отак трішки прив'язала. Ну, додому не брала. Думаю, у мене вдома, ось дивіться, яка купа роботи, то ще буду брати додому, хай там на роботі лежить, буду в'язати. Так що такі мої справи. Зняла відео я, тег. Ну, не знаю, чи ви його побачите, влог перший, мабуть, буде перший влог, а тоді буде тег, хай, щоб в мене було запасне відео, як то кажучи, на закуску. Ось так, ще ось знайшла, хочу розпустити. Так, ще знайду вам. Це Ализе Merino Royal. Колір такий передається правильно. Це я в'язала таку пов'язочку. Таку мені хотілося, хто знає яку. Щоб не таку, як всіх, то я пробувала. Це в минулому році було. Ну, її потрібно розпустити. І мені здається, що треба сюди чогось додати. О, зараз ідейка прийшла, не тікайте, покажу. Так, я тут, а додати сюди можна. В мене є Газал Супер Кід Мохер. Колір такий, ну, приблизно, цей трішки світліший, але воно в міксі буде гарно. Я хочу трішки таку цю пов'язочку, мабуть, зв'яжу англійською резинкою, бо в мене такої нема на наявність такого кольору. І додам ось такий Супер Кід Мохер від Газал. В мене це залишочок від моєї паутинки. Паутинка благополучно зв'язана, ну вам не показана. Це не то, що я жадна, а то, що я про неї забуваю постійно. Вже вона готова, я зв'язала її вже якось не актуально, вже було тепло. Думаю, хай на осінній сезон покажу, може хто буде в'язати. Оце так показую, бачите? Ну, я вам ось пообіцяю, тоді мені буде соромно не виконати свою обіцянку і покажу. Покажу обов'язково.
Вам її, ну не знаю, чи на собі, бо хто мене буде знімати, а штатив поламався та тринога, тримач для телефону. Можливо, покажу вам, як я знімаю на дереві, на плечиках. Ну там, в принципі, все дуже просто, ну комусь як натхнення, як ідейка, просте в'язання цих паутинок. У мене вона так трішки відрізняється, то паутинка в мене є. Не знаю, чи мені, чи доні. Буде якось я її зв'язала, благополучно склала, і ніхто її не одягав ще ні разу. Ну, я думаю, мабуть, буде вона доньці, так як я собі ж в'яжу оцю. Це в мене буде парадно-виходна. Ось така. Мені сподобалось, як писали в коментарях, що як добре, що ми вміємо в'язати, ну, там коментар, що в такій гарній речі можемо дозволити собі ходити на роботу. Це коли я в джемперку своєму була із Ангора Gold Star Alize з пайетками такий. Ну, дійсно, вона говорить, що більшість зможуть одягти такий джемпер тільки на Пасху. Мені так і смішно стало. І думаю, да. Як добре вміти в'язати. Що захотілося, побачили, зв'язали. Тим більше бачачи ціни, я сьогодні пішла в магазин у нас, ну, в Україні такі 35 плюс називається, і все по 35 в простонароді, ми так говоримо. То там ціни акриловий джемпер англійською резинкою 700 гривень. Це капець. Ось зараз відповім на телефон і ще включусь. Ти в'яжеш? Чи не в'яжеш? Що ти мені не допомагаєш? Давненько я тебе не показувала. Ти що, серйозний такий в нас сонний кіт? Ну чого ти відхиляєшся? Ну чого ти відхиляєшся? Чого ти відхиляєшся? О, такий позіг. Ну ще не позіг, ще потрібно пов'язати. На сьогодні в мене план пов'язати трішки цей виріб і джемпер сину. Так, Гаррі. Спати не лягай, допомагай мені в'язати, Гаррі. О, таке не треба нам. Переходимо на інше. Вибачайте, дівчатка. В нього процедури почалися у кота. Так, а я додивляюся Оксанку, бо є ще в мене відео. Хочу подивитися зараз. Ще побачила, з'явилось відео Вікусі. Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Зараз піду й туди в гості навідаюся. Подивилась відео Віки, вона купила тунісський гачок. То хочу їй порекомендувати, що такі тунісські гачки кращі. У мене цілий набір, ну я, чесно кажучи, не знаю, де їх поклала. Зараз не хочу діставати всі свої ці коробки, десь воно в коробці. У мене цілий набір таких гачків. Оці гачки дуже зручні. Я пробувала в'язати, в мене вже було зв'язано. Ну, спинка почти майже вся тунісським гачком. Я в'язала собі жилетку, таку домашню чи ковтинку, що наскільки там в мене пряжі вистачило. Пряжі сивірянка. Ну, я трішки не розрахувала, що пряжа ж після прання заб'є пори ця пряжа. Я не в'язала з сивірянки ніколи. І вона може збігти з шерсть. Я почала в'язати, дивлюся, спинка дуже буде впритик. Я не зможу одягти її, ту жилетку чи ковтинку, на якусь водолазку чи на якийсь тоненький такий джемперок. То я його благополучно розпустила, бо вже й не сезон, воно тільки місце займало. І
Хочу, ще в мене в планах є, я буду цього в'язального сезону в'язати тунісським гачком. Так от якусь, отакі класні. Ну, я брала набором. Вони я й поштучно, не пам'ятаю, де купувала, але вони такі, як є гачки. Зараз покажу. Хвилинку. Дістала свій набірчик. Вони отакі, як такого плана, з такого матеріалу, як отакі китайські гачки. Ці теж китайські. Тут було написано номера на кожній, але в мене стерлося. Який це? Та, мабуть, вони однакові. Ну, ні, цей товщий. Та ні, однакові. Однаковісінькі. Це, мабуть, 6. 6, так. 6. То отакого плана гачки гарні. Я чого хочу сказати, бо коли я надумала їх купувати, де десь, мабуть, рік назад вони у мене, чи влітку я їх минулого року купувала, не знаю, не пам'ятаю. То я так продивилася, то дівчатка рекомендували брати такі, не брати ті, що на лески, бо незручні вони. Там, ну як, в'яжемо в одну сторону всі петлі, все наше в'язання розміщається на оцьому, на довжині оцього гачка, то незручно там тоді в'язати, то трубка спадає, то воно скочується туди, тобі треба підсувати, незручно. Так що, моя така порада тобі, ти, конечно, не питала її, але я поділюся інформацією, щоб не купила, щоб, не дай Боже, ще набор не купила такий. Ти спробуй, можливо, тобі сподобається, але візьми на пробу отакий гачок, ним буде зручніше. Я трішки вчилася в'язати, ну, два візерунки в'язала, то зручно. Ось так от, Гаррі. Не надумав в'язати, ні? Ні? Не хоче. Думала, сьогоднішні мій робочі результати будуть більш результативними по в'язанню, але не так склалося, як гадалося. Якось то в розмовах, то подружки заходили до мене, почаювали. Почала в'язати пов'язочку, розпустила. Почала в'язати я англійською резинкою, але мені не сподобалося, як виглядає. Я додавала до Alize Merino Royal Kid Mohair, підмотала, і воно видно, ось тут вам теж видно цю додаткову ниточку Kid Mohair. Коли ти в'яжеш його у англійські резинки, його видно, як такий підмот. Мені таке не сподобалось, то я розпустила і хочу в'язати просто такою путанкою буду в'язати. Воно в путанки не так помітно. Потім випереться, бо пряжа розпущена і воно, ну, так каряво дивиться, виглядає, я не захотіла навіть і в'язати. Думаю, а як після прання воно, ну, не прийде до ладу, то шкода часу. Ну, це я відставила і почала в'язати мітинку для подруги. Мітинка зв'язана одна. Теж в'язала трішки більшеньку, бо буду прати її у пральній машині, щоб трішки як зваляти. То я в'язала широченьку. Вона виглядає так карявенько трішки. Такий пальчик. Звичайно, не індійським клином в'язала, а звичайно таку мітинг. У мене подружка в теробороні, то їй потрібно такі для підформу, такі кольору хакі. Я зв'язала рукавички. Вона говорить, можливо, я їх буду одягати ще на одні. То такі трішки вільненькі, ну, не по руці. Вони недовгі, заказала, щоб вони були. Так от, в'яжу. Це така теж моя благодійність. В'яжу. Просто подарую їй. У мене виходить пара. У мене буде ще залишиться пряжа. Я думала, не вистачить з того, що я вам показувала, замовляла в інтернет-магазині Фея. Ну, вистачить, може, і на дві пари. То я зв'яжу їй дві пари. Хай буде дві на перемінку. Хай буде. Дуже подобається, як виглядає після прання це полотно. То зараз прати не буду, вже завтра зв'яжу другу і разом виберу, щоб мені міряти по ній, скільки в'язати, що до чого. Ну, хоч маленький результат, то теж результат, бо джемпера свої на роботу не ношу, тут такі невеличкі процеси. А, ще я вам не показувала шкарпетку, яку я теж в'язала. Ну, теж вона не прана, то так виглядає. Сюди я
Вив'язувала це Lana Gold 800 у дві нитки. А тут у мене Himalaya Socks, оце чорний, і сіренький супервушка. Супервушка, ну такі вони рівенькі, бо складені лежали. Вже ж саме, саме більше мені подобається в'язані шкарпеток, випрати їх, випрати, натягти на блокатори чи так розікласти, подивитись, як буде полотно виглядати. Ну, оце. Пряжа така і така. Ось що мене лишило, ще буде на шкарпеточку. Це в мене десь на 37-й розмір. Таку я взяла підліткову або таку жіночу на невелику ножку, того, що мене, мабуть, би не вистачило оцієї пряжі. Хотіла, щоб були чоловічі, але не виходить. Хотіла зробити мисочок такою пряжею. От такою. Але щось його, воно... виходить, що у супервош дається 420 грам чи 400, якось так. А цю я змотала 800 у дві нитки, то теж виходить 400, але полотно таке товще. То я не хотіла такого ущільнення тут на мисочку, щоб, може, не тисло взуття, ну, зв'язала так. От такі мої пов'язушки за сьогодні. Вже в мене закінчується робочий день. Буду зараз збиратися додому. Хотілося б сьогодні відома ще пов'язати. Ну, не знаю, чи вдасться, чи не вдасться. А на цьому я, мабуть, попрощаюсь, щоб був невеличкий влог, бо не знаю, чи вдасться мені вдома що відзняти. І хочу вам його вигрузити сьогодні. Так от, хочу вам побажати миру, спокою, натхнення, благополуччя, всіх земних благ, і щоб у вас все було добре, щоб ваші мрії збувалися. І саме головне, не хворіти. Не хворійте, дівчатка, і побільше часу на в'язання. Всім до побачення. З вами була Валентина.